Деякі чиновники не лінуються навчатися протягом життя. Навіть із багаторічним стажем роботи беруть участь у конкурсах, підвищують кваліфікацію. Вже вдруге в області проходить конкурс «Кращі за професією». Для посадовців органів місцевого самоврядування це можливість перевірити свої знання. Це знання законодавства у галузі місцевого самоврядування, конституції нашої держави, закону про кабінет міністрів, усе, що стосується державної служби, служби в органах місцевого самоврядування. Конкурс проходив у два тури за трьома номінаціями: краща посадова особа сільської, селищної, міської ради, кращий сільський, селищний, міський голова та краща посадова особа районної й обласної ради. Перший тур конкурсу проводився на округах. Це було по місту Полтава, місто Кременчук, Миргород, Лубни. А другий вже тур проходив відповідно на нашій базі у два етапи. Перший етап – це буде тестування на знання актів законодавства. І другий етап – це буде публічний виступ. Цього разу, говорять в обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації управлінських кадрів, враховували знання у сфері реформування органів місцевого самоврядування. Адже все тече, все змінюється. Це підвищує їхній професійний рівень, їхню активність. Ви знаєте, що зараз дуже багато законодавства міняється. І сьогодні потрібно людей трошки підтягувати до цих стандартів, тому це для важливо, як і для нас, так і на місцях. Переможці та призери конкурсу отримають цільове направлення на навчання до Національної академії державного управління при президентові України. Підсумки проведення конкурсу підіб'ють під час відзначення Дня працівників органів місцевого самоврядування, тобто 7 грудня.